Незаконна спроба захопити Крим змусила нас до підвищеної присутності не на постійному рівні, а на рівні ротації сил, щоб стримувати будь-яку подальшу діяльність Росії і на майбутнє, щоб Крим повернувся в Україну. В связи с аннексией России Крыма, а также из-за роста терроризма и киберугроз в мире, НАТО необходимо обновить свою стратегическую концепцию. Об этом заявил генеральный секретарь Североатлантического альянса Ян Столтенберг. Вот что он сказал. Ми повинні розуміти, що за останні 10 років ми бачимо фундаментальні зміни у сфері безпеки. І прийшов час модернізувати, адаптувати, переглянути стратегічну концепцію НАТО, тому що ми спостерігаємо більш напористу Росію, ситуація навколо якої в корені змінилася після 2014 року і після Криму. Ми спостерігаємо підйом ісламської держави, зростання тероризму, зростання кіберзагроз, проблеми зміни клімату. Ми бачимо зміну балансу сил у світі на прикладі Китаю. Миссия Украины на заседании Комитета Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций также заявила о милитаризации России и гражданских космических объектов в аннексированном Крыму. Вот что говорится там. Росія мілітаризує цивільні космічні об'єкти, захоплені в окупованому Криму. Передача НІП-16 біля Євпаторії під контроль російського Міноборони свідчить про посилення мілітаристського компонента в політиці Росії як щодо Криму, так і відкритого космосу. Пане Олеже, вы знаете, к Новому году Организация Объединенных Наций должна рассмотреть две резолюции. Одна коснется нарушения прав человека на территории оккупированного Крыма, ну а другая коснется милитаризации полуострова Черного и Азовского морей. Но так или иначе, эти резолюции носят рекомендательный характер. На что они повлияют, и изменят ли они ситуацию, как мы можем вообще влиять на милитаризацию этого региона нашего? Дивіться, по-перше, зараз Росія чинить на розумілому для них мові безпреділ. Дивіться, періодично Чорне море фактично закривається під приводом того, що там проводяться ракетні стрільби, якісь там морські навчання. Це порушень, бачите, що Росія робить в рамках міжнародного права. Це дозволено, коли Росія проводить, або держава, скажімо так, проводить навчання, вона вчиняє наступні дії, щоб ніхто не постраждав, говорить про те, що ми закриваємо цей простір на певний період. Але Росія це робить регулярно. Фактично вона анексувала і Азовське море, фактично Чорне море на межі цього перебуває, тому що експлуатуючи міжнародне право в однобічному плані, Росія просто анексує цю територію так само, як анексувала зовсім недавно, але, скажімо так, український Крим. Тому я не впевнений, що рекомендаційні заходи можуть якось вплинути на агресора. Агресор повинен потрапити в ту ситуацію, коли діалог буде на рівні. І це може відбутися тільки в тому моменті, якщо Україна зможе урівняти військову міць в Чорному морі, коли нам західні країни допоможуть урівняти саме мілітаристичну складову, щоб тоді Росія буде якось прислухатися. Коли в неї зараз перевага в рази над українською, скажімо, військовою міцю в акваторії Чорного і Азовського морів, це історія про те, що говорить сильний і слабкий. Тому я вважаю і переконаний в тому, що Путін розуміє тільки одну мову – це мову сили, і він її поважає. Тому я думаю, що резолюції – це дуже класно, якісь міжнародні реакції – це взагалі супер, але я розраховую на те, що Захід нам допоможе, все-таки, як і Британія, тобто коли президент поїхав в Британію, домовився все-таки про військове співробітництво з Туреччиною, про військове співробітництво. Оце історія успіху. А дипломатичні кроки теж необхідні, але повинні за потужною дипломатією стояти потужні гармати.